Это не, а батарея мабуть слабо. Добре, знімаю. Як їх зграбнеш? Не знаю. Чекай, чекай, ще не сіло. Не попущу барс, бо ці відео здірі квачка. Мада тут добре. Добра, його заквачена. Лафай заяц. Будеш ще може дому ріпати. Буде дісноутор. Буде дісноутор. О, бога ти. Чекай, оха, до неї будеш. Зарагні у перші. Маж, пацану треба. Дай хамер.